Тату. Привіт. Привіт, я тебе люблю. Я тебе теж маю. Дякую, що ти у мене є. А я тобі дякую. Люблю тебе. Що ти? Я добре. Тати – одні з найважливіших людей у житті кожного з нас. Вони підтримують, вчать та виховують. У донечок із їх батьками найсильніший зв'язок, який зберігається впродовж всього життя. Адже допоки вони з нами, ми діти. Сотні татусів сьогодні боронять Україну на фронті. Та попри все знаходять час для своїх синів та доньок. Це Юліанна, донечка військового. Розповідає, важко переносить розлуку з найріднішим. Мій тато воює на сході України. Він по професії військовий. У нас досить хороші відносини. Іноді зізвонюємось майже кожен день, але іноді він не може відповідати. Дуже за нього хвилююся. Дівчина зізнається, тато хоч і суворий, та зробив усе для того, аби вона виросла у щасті та була гордістю для всієї родини. Він навчив мене доброті, якійсь мужності, дисципліні. Про свого батька дівчина розповідає теплими словами та каже, що з нетерпінням чекає його вдома. Він був дуже добрий, дуже веселий, дуже сміливий. Він для мене справжній еталон мужності, щирості, доброти. Тату, я тебе вітаю з ним батька. Я дуже вдячна тобі за те, що ти мене виховуєш, за те, що ти є мій ангел-охоронець. Ти дав мені багато щасливих моментів в житті, і я тобі вдячна за все. А це Оля. Її тато зараз також на фронті. Батько – справжня опора для неї з братом. Він – приклад та друг. Та відколи тато пішов обороняти країну, надзвичайно сумує за ним. Ти розумієш, коли твій батько на сході, не завжди можна підтримувати з ним контакт, тому буває трошки важко і дуже часто переживаю. В дитинстві, да, була прям татова-татова. Батько для Олі – еталон мужності та впевненості. Мудрий та добрий, в міру суворий та справедливий. Тато мене навчив тому, що потрібно триматися сильною в важких ситуаціях, не здаватися, можливо, стриманості більше в своїх емоціях, в важливих ситуаціях, справедливості. Він є добрий. Він люблячий. Він дуже гарно відносився до нас з моїм старшим братом, коли ми були маленькими. Він завжди мене кудись брав. А на вигляд він, да, для інших здається трошки таким холодним. У цей особливий день донечка бажає своєму найріднішому здоров'я та мріє, аби родина нарешті була разом. В першу чергу здоров'я. Щоб він як можна скоріше повернувся додому з перемогою. Тому що ми всіх от дуже чекаємо. Я йому дуже вдячна за те, що він нас охороняє. В мене є можливість навчатися, виконувати свої мрії і жити вільно. Валерія також чекає тата з війни. Немає дня, аби донька не подзвонила татові. Дівчина ділиться з батьком особистим, розповідає про власні перемоги та здобутки та знає, що у важкі хвилини батько завжди підтримає словом та втішить. У нас з татом досить близькі стосунки. Ми кожного вечора спілкуємось по телефону всією сім'єю або я з ним. Загалом дуже сумуємо один за одним, дуже його не вистачає вдома вже третій рік. І він до того був в АТО, і до того теж його довго не було. Тому так, це сумно. Він зі мною ділиться, розповідає різні історії, тому якби ми намагаємось надолужити те, що ми не бачимо один одного спілкуванням. Валерія зізнається, стала такою, як вона є зараз, завдяки батькові. Він зміг виховати у ній відповідальну, стриману та чесну людину. Дівчина з гордістю називає себе донькою найкращого тата. Він суворий, але зі мною в нього не дуже виходило бути суворим і нав'язати всі свої як точки зору щодо порядку. Там в будинку все має своє місце, будь-які справи всі одразу робити. Теж він пунктуальний, я не завжди, але стараюся. Я вітаю тата з ним батька, дуже за ним сумую, дуже його люблю. Хотілося б його дуже обійняти, але єдині обійми, які можу, це такі віртуальні.
тато, скільки сенсу в цьому слові. Вони вчать нас говорити та проходять з нами перші кроки. Є нашою опорою та підтримкою. Сьогодні сотні батьків захищають Україну на фронті та є героями не лише для власних дітей, а для всієї країни. Цієї неділі Україна відзначає День батька. Тому це хороша можливість сказати: «Тату, я тебе люблю».